1 серпня адаптивний карантин в Україні буде працювати по-новому. Посилювати карантин будуть, якщо показник захворюваності буде погіршуватися 5 днів поспіль. Про це заявив в інтерв'ю українському радіо головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він також нагадав, що в Україні буде виділено 4 кольорові зони в залежності від темпів поширення коронавірусу. Якщо область протягом 5 днів буде перевищувати загальнонаціональні індикатори, які були до цього, ми цю область розкладемо на райони і міста обласного значення. І кожен район покаже свій внесок в стан захворюваності коронавірусної хвороби. І в залежності, який відсоток дає район або місто обласного значення, він буде виділений або в зелену, або в жовту, або в помаранчеву, або в червону зону. Червона зона – це найбільш критична, зазначив Ляшко. За його словами, послаблення карантину буде відбуватися, якщо захворюваність буде знижуватися 3 дні поспіль. Ну і п'ятницю в Ужгороді в обласній інфекційній лікарні відбувся брифінг головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Нові підходи до формування зони. Спочатку буде область. Якщо область 5 днів підряд перевищує ці 4 національних показники, далі включається інша система автоматична, яка прописана з певними формулами, розбиває область. Ну, вони розбиті на райони і міста обласного значення. За старим принципом на райони ще розбита. І вони будуть загоратись в колір зелений, жовтий, помаранчевий або червоний в залежності від свого внеску в кількість захворівших на території області, не на території країни. І тільки тоді район буде визначати, що він червоний або помаранчевий. І тільки тоді там вже включаються оті обмеження. Ті обмеження, карта буде на сайті Кабінету міністрів України, будь-хто, хто подорожує, наводить курсором і бачить, що там не повинно діяти. І зобов'язання це все дотриматись буде за органами місцевого самоврядування і національної поліції.